Поліська кухня така ж багата і неповторна, як і культура цього краю. Про неї можна розповідати багато, та краще приготувати оті страви за давніми рецептами і відчути їхній смак. І допоможуть у цьому господині села Жовкині, що у Володимирецькому районі, які до цього часу готують за рецептами своїх бабусь. Запропоную ще таку хорошу страву, я думаю, вам сподобається. Це холодна грибна юшка. Угу. Я хочу сказати, що я родом з Березнівщини, а вже 28 років тут. Угу. У нас її подають холодною, як ми кажемо, на беседах, на весіллях, на хрестинах, на родинах подають холодною. І якщо не подасиш холодної грибної юшки, значить все, кажуть, Не було що поїсти, як не додали холодної грибної юшки. Ну, а в нас, в Жовкинях, ми багаті також на гриби, угу. Нас подають її гарячу. Ага, так то я запропоную, якщо я вже 28 років в Жовкинях, то запропоную гарячу. Так, по-гарячому, грибна юшка. Гриби сухі, відварені, їх заливаємо на ніч. Угу. Якщо нам не треба екстрено такого, ми на ніч заливаємо холодною водою. На трьохлітровий горщик такий нам треба, потрібно 200 грам сушених, вже готових, якби угу. Грибів. Які брали грибочки? Білі брали гриби? Сі білі. Ми ж багаті. Ну так. Ну. Ну. До чого нам інші гриби, правда? Так, ми кришимо, допоможіть. Ага, будемо кришити, добре, давайте. Ми будемо їх кришити, будемо готувати. М'юко кришити, чи ну, так, так, чи можна? Так, угу. Не дуже, не щоб великі куски що, не були. Щоб попав той шматочок, так, правда? Так. І коли ставимо в пічку, закипає угу. Все, ми зажарочку робимо з цибульки, з цибулькою так. І моркви. Але на весіллях цибулька не рекомендована, тому що вона окис дає. Угу. То заправляють чесничком. За 15 хвилин до кінця варіння чесничком заправляють. Бачите, ну, воно, знаєте, вони на смак, це, як би казати, людини. Угу. От. І в кінці так само за 15 хвилин до кінця чесник додаємо угу. І додаємо рибку. Колись ще моя бабуся Надя, то вона давала в кінці варки фустик оселедця. Так. А тепер трошки ну, молоді хазяйки беруть сардину. Угу. Ну, ми теж будемо брати сардину, сардину, я бачу, так? Так. І вкидаємо туди в кінці варки. Ну, ось таки побачимо, що ну, у нас все, я сподіваюся, що смачний буде супчик. Ну, не такий. Знаю. Чи юшка, вірніше. Юшка, юшка. Будемо старатися. Будемо старатися. Ну, піч нам в цьому ще допоможе, так, теж, ну, правда ж? Звичайно. Їжа з печі досить смачна. Так. І борщик зварений, і хліб спече, угу, що він угу. Кращий. І ніякі електричні угу. Не замінять угу. Нашу пічку. Так що, на щастя, ще в наших селах є ще така чудодійна така, правда, піч? Ми не викидаємо такої речі, тому що вона дуже добра в господарстві. Угу. І хто повикидав, до речі, шкодує. Люди шкодують. Правда? Бо кажуть, зимою, хоч в нас дуже великих таких морозів немає, але кістки нема де вигріти ще. Зимою на черін. То зараз біля комп'ютерів сидять. А раніше на санки, на лижі. І на піч. І на піч прибігали. Ну я чую, пропікає, так що пропікає. Свої кісточки вже ну, погріємо трішечки. Радикуліт вилікуєте разом в нашому селі. Так. Ось ну, що, ми накришили, так? Так. І будемо тепер висипати так, їх. Висипаємо їх туди. Так. Заливаємо воду. Водички треба по вінцю глечиком налити, чи? Більша половина. Більша половина. А воно буде плотне? Кипіти. Ні. Це глиняний глечик, якийсь призначений для печі. Це ще колишні майстри робили. Угу. І ставимо, хай кипить. Ось Наталю, так. І скільки часу має кипіти? Ну, хвилин 30. Бо гриби у нас були готові, відварені вже. Вони годину варилися, відварилися. І 30 хвилин приблизно ми почекаємо, а і потім вкинемо рибу. Сардину і вкинемо зажарочку. Угу. Це цибулька і морквочка. Ну і тоді буквально хвилин десь 5, напевно, так, ще покиплять. Ще чесничку кинемо так. Чуть-чуть, зазубримо. Зазубримо, так? Зазубримо. І будемо тоді частувати гостей і родини, так? Так. Гаряча грибна юшка.
Гриби замочити на ніч у воді, зранку промити та відварити. Коли схолонуть, нарізати невеликими шматками, вкинути у горщик, залити водою та поставити до печі на 30 хвилин. Тим часом нарізати дрібну цибулю та підсмажити її на олії разом з натертою морквою. Коли гриби будуть майже готові, вкинути шматки сердини, зажарку, додати лаврове листя. Посолити, поперчити, зазубрити часником та проварити ще 5 хвилин. Подавати до столу та юшку гарячою. А яка ж грибна холодна або гаряча юшка без панпушок солов'ї? А чого ж солов'ї? А чого ж солов'ї? Мабуть, того, що вони дуже гострі. Соловей сам по собі рано прилітає і співає, а от таке пояснення цьому панпушки солов'ї. Бо вони гострі, вони будуть з чесничком. Береться тісто, значить, на пів літри молока, охолодженого, кип'яченого. Треба 200 грам кип'яченої охолодженої води, 50 грам дріжджі, щіпка солі і щіпка цукру. Це ви вже все приготували? Це вже я приготувала, але перед тим, як їх жарити, жарити вони будуть на олійці у каструльці. Так, як пончики, ми кажемо. І замішуємо борошно, замішуємо ложкою. Так. Не рукою, а ложкою. І воно таке рідкувате має воно бути, так? Воно і не рідкувате, але така, як, знаєте, як східні млинці, можна сказати. Така маса має бути, так? Так. Но не рукою. Господиня вирішила пришвидшити процес приготування цих солов'їв і заздалегідь вже приготувала цю от масу, щоб ми все встигли приготувати і скуштувати, так? І юшку цю ж холодну, чи гарячу вже, як тут кажуть, гарячу юшку з рибкою, і солов'ї до цієї юшки. Вже воно чуть-чуть навіть і борошна сипнулося більше. Треба, щоб воно рідкувати, рідше було. Тоді рукою не будеш вимішувати, буде рідкувати? Воно береться, набирається ложкою, вмочується ложка в воду холодну, щоб відставало добре, і тоді в олію. Так. І такі солов'ї. Ну що, Наталі, що наше тісто каже? Готове воно? Вже готове. Готове? А можна я так попробую, якої консистенції? Ось такої саме. Воно такої. Густенькою. Зараз таки. Ми беремо ложечкою. Так. І кидаємо в олійку. Ложечку обов'язково холодну воду змочуєте, в воді змочуєте. Воно краще відстає. Дайте, я попробую того солов'я зробити. Будь ласка. Так. Отак, небагато, так? Ой. Треба наловчитися кидати його ще. Бійте. Ой. Так, і? І туди. Чеснить головку дайте. Відстає. Так. Немає. І воно має потім, піднятися. Перевернути маємо. Ми маємо їх перевернути. Треба, я так розумію, щоб дно каструлі було заповнене, так, цими солов'ями, тістом. Коли вони будуть жаритися, треба, щоб вони наверх піднялися, так? Я бачу, що тут ще місце є для одного солов'я. Я ще покладу. Дивіться, тепер ваша черга. Що там, як там? Ні, вони ще не підійшли, ще не вони підійшли. Ще не готові. Треба, щоб жовтенькі були. Такі, як пирожки, як пончики. А може олії ще треба було більше, чи достатньо там олії? Не треба. Олії достатньо. Ну що там, наші солов'ї вже готові? Наші солов'ї готові, і ми їх достаємо. Ой, такі гарні. Такі жовтенькі. Жовтенькі і хрусткі. Так. Але коли ми зараз візьмемо чесничку, макітрочку солі і чуть-чуть водички, накриємо, потрусимо їх, стенемо називається. Стенемо, так? Стенемо. Тоді вони стають пухкенькі і якраз підійдуть нам до юшки. Грибної юшки. Ось воно що, то давайте чесничок, напевно, так почистимо. А скільки чесничку треба? Зубок. Зубочок, так. Ось такі наші. Ось такі солов'ї. Гарні солов'ї. Солі як солов'ї. Так, трошки солі, так? Трошки солі. Трошки олії.
тим часом друга партія печеться. Солов'їв так, так у нас? Угу. Маємо. Це викидаємо. Ось. Угу. Макітрочку. Так. І далі, як ви казали. А тоді треба ось так їх. Поворушити їх. Поворушити. Струсити. Струсити, стрепнемо. Стрепнемо, стенемо, шепнемо. Стенемо. Як в якому селі. Пампушки солов'ї. Дріжджі розвести у воді, додати цукор, сіль, влити утворену суміш у попередньо просіяне борошно. Замісити тісто. Коли воно підійде, додати залишок борошна, олію, сіль, цукор, добре вимішати ложкою. Поставити у тепле місце на 15-20 хвилин, щоб тісто знову підійшло. Коли воно зійде, викладати його у каструлю з гарячою олією, попередньо змочивши ложку у холодну воду. Коли пампушки зарум'яняться, можна їх діставати. Спечені солов'ї подавати із часниковою підливою, до якої потрібно розтерти у ступці часник із сіллю, соняшниковою олією та водою. Наталю, готова наша юшка вже, як ви гадаєте? Наша пічка вже нам зварила юшку. Ми будемо доставати. Давайте. Ось так. Ой, кипить. Кипить, обережно. Так, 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 я відійду трошки. Ось так. Який аромат іде від цієї риби, я вам скажу, від грибів. Блін, дуже апетитно. Ось така. Ну, будемо накидати. Ну що, накидати? Так, накидати. І хвостик вам знайти? Обов'язково. Хіба ж ми не рибаки, ми і гриби, і назбирали, рибку, так? І рибку. Угу. Бачите, яка? Ох, кипить. Ще хочу рибки покласти. Ну, не знаю, чи знайду, але гриби то точно знайду. Ось такі страви сьогодні ми приготували разом із пані Наталею у селі Жовкині, що в Володимирецькому районі. Солов'ї, юшка по-гарячому, так? Так. Скуштуйте наших жовкинівських страв. Скуштуємо обов'язково. А тих глядачів, кого зацікав рецепт приготування саме ось таких страв – солов'їв та юшки по-гарячому, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».